Трагедия в Одесской области. 4 ребенка, самому старшему из которых было 2 года, погибли в результате пожара в Окнянском районе. Чрезвычайное происшествие произошло в частном доме села Черное. Как установили полицейские, 2 молодые мамы 19 и 23 лет оставили детей дома без присмотра, а сами пошли в гости к подруге. После трагедии их обнаружили во дворе, обе были пьяны. Это подтвердила медицинская экспертиза. Сейчас проводится осмотр места происшествия, допрашиваются свидетели и сами родители детей. Решается вопрос о квалификации уголовного производства. 1 липня у 8:19 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загорання в житловому будинку в Окнянському районі в селі Чорне. В найкоротші терміни на місце події прибули пожежно-рятувальне відділення та приступили до гасіння пожежі. У 9:35 пожежа була повністю ліквідована на площі 40 метрів квадратних. На жаль, на місці пожежі загинуло 4 дитини, це 4 дівчинки 2017 та 2018 років народження. А матері загиблих дівчат на момент події знаходились на подвір'ї в стані алкогольного сп'яніння.